В Україні за добу зареєстрували понад 11,5 тисяч нових випадків коронавірусу. Госпіталізували 2334 пацієнти, померли 457. Водночас одужали понад 14 тисяч. Найбільша кількість підтверджених випадків традиційно у Києві, Харківській, Львівській, Київській та Одеській областях. Як і раніше, частіше хворіють люди похилого віку, зокрема віком 60+. На них припадає 32% серед усіх хворих у квітні. Більше інформації з регіонів далі в сюжеті. Дніпропетровщина. З початку місяця серед лідерів за темпами поширення коронавірусу. Понад 8 тисяч нових недужих і 200 людей померло за минулий тиждень. Лікарні переповнені, а персоналу катастрофічно не вистачає. Лише в ковід-центрі лікарні імені Мечникова нині 130 пацієнтів, 22 людини у вкрай тяжкому стані. Вірус наслабшає, третя хвиля дуже сильна. Лікарі ледве встигають підключати наших хворих до апарату. Штучної вентиляції легень. Вже четвертий тиждень Одещина у червоній зоні, утім ситуація поки не покращується. Так, медики прощаються із колегами, які гинуть від коронавірусу. Лікарні заповнені. В опорних закладах Одеси продовжують встановлювати концентратори. На Харківщині в той час, коли облдержадміністрація звітує про 1500 вільних ліжок з киснем, пацієнтам відмовляють у госпіталізації. Людям доводиться шукати кисень через волонтерів. Недужі змушені неодноразово викликати швидку і чекати, доки звільниться ліжко в медзакладі. До лікарень потрапляють вже у тяжкому стані. Необхідний стаціонарний кисень, кажуть волонтери, лишився лише в пологовому, дитячій інфекційці та хірургії міської лікарні. В облдержадміністрації відповідальність перекладають на сімейних лікарів, які, мовляв, не допрацьовують. Пацієнти, бачимо, потрапляють до лікарні в дуже важкому стані. Тому є питання, чи запізно, в якому вони стані перебували, скільки вони лікувалися, чим вони лікувалися. До речі, це так само впливає на продовження лікування при госпіталізації. На Рівненщині лише за останній тиждень занедужало 3,5 тисячі людей. І хоча нині поширення інфекції вдалося дещо стабілізувати, у лікарнях залишається багато тяжких пацієнтів. Найтяжче у Рівненському та Дубенському районах. Там профільні медзаклади заповнені майже повністю. Жодним чином не зменшуємо пильність, максимально дотримуємо обережність і дотримання карантинних правил. На Закарпатті, яке вже у жовтій зоні, у 5 громадах запровадили додаткові обмеження. Загалом по області повноцінно запрацювали заклади культури та громадського харчування. Однак весілля і масові святкування в ресторанах, а також робота хостелів і дискотек заборонені. Закликаю вас бути максимально відповідальними. Тому що мова йде про те, як довго ви зможете працювати. Я закликаю контролювати себе в першу чергу. Медики Ужгорода зітхають з полегшенням. Більше половини ліжок для хворих на коронавірус нині вільні. Утім, побоюються втратити цей результат. Марина Мазурак, «Факти ICTV». Підписуйтесь на канал «Фактів ICTV» у Ютуб та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.